заявок на оформлення. Раніше було, до запровадження безвізу, то в літні місяці було 3000, 3200. Тобто це було в два рази виросло. Відповідно, і це так само було по всій Україні. То відповідно, тому такий був ажіотаж, тому були і черги. Для мінімізації черг, для мінімізації корупційних проявів, які можливі від працівників ДМС при наданні адміністративних послуг, в нас запроваджено і електронний документообіг запроваджено системами Еополіс, яка дозволяє в режимі реального часу. От в Хмельниччині, скажу вам, запрацювала вона з 18 грудня цього року. Тепер жоден документ, який тільки заходить до нас в управління, сканується, він зразу є в електронній системі. Зразу його бачить і Київ, і всі інші, кому треба, відповідні створені групи, які контролюють. Де що як, тобто не буде цих вже факторів, що хтось там отримав, щось поклав під сукно, чекає людина. Такого не буде. Ага, є вже скарги були на те, що після робочого дня вони приймають людей. Дивіться, якщо є такі у вас скарги, після робочого часу в нас йде прийом, встановлені часи, наше затвердження. Людина потім може залишитися для обробки даної інформації лише. Але якщо є факти, що закінчився робочий час, є написано, що до 18 години людина працює, а потім йде прийом, будь ласка, інформуйте, є гаряча лінія, не треба говорити навіть на робочій групі. Давайте приймати якісь рішення вже, а не говорити. Поговорити можна дуже багато, а треба робити. Давайте ми будемо робити. Робити, я вам сказав, вирішується питання і вже закуплені електронні черги, які вже є встановлені в місті Хмельницькому, показують свою ефективність. І скажу вам так, кількість скарг зменшилась понад 2 рази зразу. Люди прийшли, оформились, сам особисто виходжу в чергу і особисто стою з людьми. Повірте, і багато чого теж вислуховую, і в свою адресу в тому числі, але пояснюю людям, що воно робиться, як воно робиться і для чого воно робиться. І немає з боку працівників ДМС будь-якого впливу на формування черг. Цього немає. Якщо є такі факти, будь ласка, є правоохоронні органи, звертайтеся, інформуйте нас, як на ваше бажання. Або на от є представник, заступник начальника управління захисту економіки, або до них, бо це є корупційні дії, або до нас вже потім інформування. Або разом, як на вашу думку, як вам стане вже? Сергій Петрович, ситуація така. Да. По нашому плану роботи, ми в кінці січня, остання п'ятниця, да? Ми запланували, що ми проведемо засідання окремо у вас, щоб вислухати всі проблеми. І в нас не тільки організація, знаєте, що по 5 статті Конституції народ має право, як говориться, джерело влади. Ми хочемо за своїми обов'язками вислухати ваші проблеми. І відповідно до того, положення про робочі групи є на сайті, можете записати, заходите МВС України, громадська рада, і там є положення про робочі групи. Відповідно до цих завдань робочої групи ми можемо надавати якесь сприяння, тому що я сьогодні почув, і ми всі почули, про те, що є проблеми, щось рішається в Хмельницьку матеріально, щось рішилося в Кам'янці, а в інших ні, оце в інших. Ще інших, які є проблеми, образно кажучи, в Нетішині, які в Старокосянтинові, які у Віньківцях, де в Шепетівці, де є якісь дивіться, проблеми. На даний час нема таких проблем. Чому? Ви говорили, більшість, що є. Послухайте, то, що я сказав, більшість питань вирішується на рівні Державної міграційної служби, керівництва, щодо того самого обладнання, яке замінене, поставлене, нове, збільшена чисельність робочих станцій, це вам теж відомо, цього року вже в кожному районі є робоча станція. Якщо раніше ті самі, до прикладу, Городок чи Мілівці, там, вони їхали куди здавати, або в Хмельницький, або їхали в Ярмолинці на вузол, то тепер в кожному районі є. Тобто для кожної людини спростився доступ, звісно, до надання адміністративних послуг. Саме з цією метою мінімізації і корупції, і полегшення формування тих самих черг, недопущення їх. Наразі керівництвом Державної міграційної служби закуплено обладнання, так називаємо, електронні черги, які десь от очікуємо ми найближчі місяці, які надійдуть до нас на баланс, які будуть встановлені в найбільш проблемних районах, де є найбільша кількість, де надається адміністративних послуг,
а також де є найбільша кількість скарг. Тобто той самий місто Кам'янець-Подільський за сприяння, за кошти Кам'янець-Подільської міської ради, закуплена електронна черга, віднайдене нове приміщення, зроблені ремонти. Ну, це ми піднімали 28 липня. Ви піднімали питання 28 липня стосовно Кам'янець-Подільського районного сектора. Я вам доповідаю, там, де були люди, перечіплялися, там зроблений ремонт, замінений все, там все нормально, тобі, все зроблено. Ми і за місто піднімали. В місті ви зараз самі знаєте, ви представники Кам'янця, гарне приміщення, хороше, зроблено, поставлено обладнання, виділено додаткові зараз ще автоматизовані робочі місця, ставиться електронна черга, приміщення збільшується, завершується наразі вже ремонт, теж ви це знаєте. Тобто буде пропускна способність буде набагато більша і буде електронна черга. Також запроваджена в нас, окрім електронних черг, попередній запис в електронному вигляді через мережу інтернет. Це теж воно працює, теж показує себе ефективно. Тобто ну, в цьому плані... Сергій Петрович, наскільки я запам'ятав, є проблема взаємодії з, в деяких районах і з деякими територіальними громадами, якщо вони такий мають обсяг, як Дунаївці, що там три чверті району, одна Дунаєвецька територіальна громада, яка володіє всіма приміщеннями там в місті і так далі. Давайте ми на 27 число обговоримо ці всі питання, які є. Кадрові, можливо, у вас є. Є ще. Я прошу зараз, зараз. Маленьке зауваження, ви так плануєте провести, я вже відказав. Так. Я тільки що вам наголосив, що наразі ми плануємо переїзд. В нас нема зараз пристосованого приміщення, щоб ми навіть отак от 10 чоловік зібралися. Реально нема. Хочете в мене в кабінеті, будь ласка, але 10 чоловік там не розміститься. Ми переїдемо в нове приміщення от зараз, що лишилося нам декілька кабінетів взяти в оренду. Михайло Васильович обіцяє, що якщо ми заберемо до нового року, то після нового року. Якщо ми переїдемо до 27 числа, будь ласка, заходимо, проводимо в нас. Якщо ні, прохання тоді перенести в нас проведення. На інший раз, на більш пізніший термін, потім в нас. Будь ласка, заходьте. Дивіться, зворотній зв'язок, будь ласка, підтримуйте, повідомляйте про які факти, є конкретні порушення. Де є, вбачається кримінал будь-який, будь ласка, звертайтесь в поліцію, правоохоронні органи для прийняття рішення. Добре? Добре, домовились. Ну, тим більше змінилося. Слово попросила Валентина Володимирівна. Так, будь ласка. Дякую, Сергій Петрович. Я вам щиро вдячна. Ну, до певної міри я вже так собі маю загальну картину. Хочу подякувати вам, що до певної пори керівництво почуло про те, що було винесено мною дійсно на виїзному засіданні бек-офісі. Ми зараз витрачаємо кошти, ну і за того, що ми не вміємо це організувати, прийдеться ще раз витрачати кошти, щоб дійсно створити бек-офіси. Це важливо. Тому для вас в мене є прохання від мене, від жительки Кам'янця-Подільського. Наразі приміщення міського відділу знаходиться в негарному, недоступному місці для більшості кам'янчан. Це за містом вважається. Туди поганий доступ, туди погана дорога. Я вже міському голові говорила і заступникам, тобто вже вуха їм прожужжала, що і ні дороги нема, і зручностей нема. Ми маємо працювати на перспективу бек-офіси. Тому я брала на себе відповідальність, і я знаю, де є земельні ділянки. Але мені треба спрацювати з вами, як з органом, який має надавати ці послуги, належним чином, щоб змусити депутатів і міського голову не нехтувати цим послугами. Бо я знаю, що вони хотіли зробити, тому я сказала, я зламаю ту схему, щоб ви не робили. Ну, не скільки я вже ламала ту схему, яку вони робили, жителі самі це зробили без мене. Тобто я вже навіть не втручалася, люди не дали їм провести ту схему, яку вони хотіли зробити. Тобто бек-офіс має бути доступний на першому поверсі, щоб не тільки просто громадяни, а люди, які мають обмежені можливості, мали доступ. Бо наразі будівництво три поверхи, щоб знов туди ніхто не попав, воно мене, наприклад, не зробили. Ну, ви ситуацію по Кам'янцю знаєте, це знаходилося раніше приміщення міського відділу, яке то не обпалювалося, тікла криша, і неможливо людям з обмеженими можливостями було, не було жодної можливості. І в даний момент знову міська влада хотіла це зробити. В даний момент це питання неодноразово піднімалося, як ви самі знаєте, на сесіях Кам'янець-Подільської міської ради, і єдине приміщення, яке нам змогла надати Кам'янець-Подільська міська рада, то, яке ви кажете. Наразі на нього витрачені кошти так само для проведення ремонтних робіт, всього.
Ну, що ми могли, і де нас громада не слухалась, ми зробили. Даний момент, я сказала, ми маємо йти цим шляхом. Ми маємо йти шляхом до відкритих тепер офісів. Дивіться, стосовно бек-офісів, є фронт-офіси, є постанова 152 Кабінету міністрів України, яка визначає суб'єктів уповноважених по наданню адміністративних послуг. Там конкретно зазначений один суб'єктів, окрім ДМС, ще й Центр надання адміністративних послуг. Не так давно в Кам'янці відкрився такий центр. Планується відкриття в Старокостянтинові в Славуті. В місті Хмельницькому запроваджується наразі встановлення вже придбаного обладнання два автоматизованих робочих місця. Тобто оце і будуть фронт-офіси. Але знову вам кажу, на нас, на Державну міграційну службу буде падати подвійна нагрузка. Тому що приймають вони, а обробляємо анкети ми. Тобто збільшення чисельності штатної не збільшується наша чисельність. Умови, може, праці наші збільшуються, заробітня плата не збільшується. Збільшується лише нагрузка. Тому це питання теж наразі, воно вирішується наразі, піднімає наш керівник постійно, це в місті Києві, ну, на Кабміні. Ми мусимо стукати знову ті самі двері, тобто ми маємо це робити, це наша відповідальність. Вам дякуємо за реагування, але кажу, що дякуємо. А що це може бути нам дуже важко забирати? З районом, дивіться, якщо у вас є можливість посприяти. От ви як робоча група, ви кажете, можете запропонувати. Будь ласка, прошу вашого сприяння, тому що на рівні Кам'янець-Подільського району проводиться, проводиться наразі робота з органами місцевого самоврядування щодо виділення приміщення для Кам'янець-Подільського районного сектора. Поліція звідти виїжджає, наразі це приміщення не буде опалюватись. Як вони будуть надаватися адміністративні послуги? Якщо є можливість посприяти у виділенні зручного для громадян приміщення, буду дуже вдячний вам за це. Дякую. Звернемо вас. А так, да. Ну, там немає цього приміщення. Да. У мене ще до вас. Я, воно є. В наших до червня, якщо не помиляюся, є термін дії договору оренди, але він дуже запливає. Нам необхідно кудись приїжджати. Наразі мені доповідає керівник про те, що не вирішується дане питання, нема нормальних приміщень, або їх нема, що дуже сумнівно, знаєте, або нема сприяння жодного. Це ж не для міграційної служби, для Дорофєєва треба, це для кам'янчан треба. То, будь ласка, є можливість, посприяйте. Дивіться, в мене ще є, ну, якщо сам не зіштовхнешся, то не будеш знати ситуації. Коли в мене в житті сталася зовсім недавно, буквально на тому тижні ситуація, мені вдалося потратити 7 днів на виконання певної, на отримання певної довідки щодо реєстрації дитини, мого онука. Вже так відверто кажу. Це ви в управління реєстрації зверталися Кам'янець-Подільської міської ради? Так. Так. Коли я звернулася, на доньку я взяла, бо вона професора. А на дитину мені сказала, зачекайте, ми звернемося в міграційну службу. Ну, питаю, чому раз він віддали реєстраційні всі ці дії на орган місцевого самоврядування, чого я маю чекати відповідь від міграційної служби? У нас так. Ну, вони ж не знають, хто я є. Я, звичайно, вирішила піти тим шляхом, яким вони запропонували, щоб зрозуміти, що люди отримують. Мене 5 днів водили за ніс, вибачте мене. Я зробила певні висновки. Звичайно, коли я звернулася до органу місцевого самоврядування, до того, що я пішла в кабінет і сказала, дайте мені нормативну базу, відповідно до чого, в мене зараз починаєте мотати в міграційну службу і казати, що це від них залежить. Норматива вони не знають. Це не ваша проблема. Це тих, хто набрав їх на роботу. До вас яка пропозиція? Можна я зазначу? Я пробачаюся. Питання в тому, що зі всіма працівниками органу місцевого самоврядування при передачі повноважень працівниками Державної міграційної служби в особі управління ДМС в області проводилося навчання, пояснювалося, на підставі якої нормативно-правової бази вони працюють. Тому, якщо є такі факти, то ви, будь ласка, письмовими зверненнями звертайтесь, будь ласка, до управління, пишіть звернення на моє ім'я, і це в тому числі буде підставою для проведення перевірки цього органу.
реєстрації. Звертаю вашу увагу. В чому справа? Крім того, що там пішло, що люди не готові, вона мені нормативної бази не дала, я їй попередила, що я звернусь кудись слід для того, щоб вам пояснили, що ви маєте знати. Вона через 5 хвилин, бо я пішла дзвонити в міграційну службу і питати, Марія Васильовна, скажіть мені, а чого це мене посилають? Вона, це не мої повноваження, мене забрали. Ну, до чого я веду? Справа в тому, що наразі не ведеться роз'яснювана робота, но міграційну службу звертає увагу орган, який вже має виконувати, покидає свої повноваження. Тобто дайте мені довідку, що у вас дитина. В нас зависли діти від 0 до 14 років. Зависли, їх ніде нема. Мені видали довідку, дитина в мене з мамою прописана, а дитини нема. Розумієте, я питаю, що дитина народжена в Україні, свідоцтво про народження, а ви мені даєте, що дитина ніде не зареєстрована. Тобто, не знають люди, куди звертатись і що треба робити. Ми маємо, дійсно з вас забрати, тому ви маєте з свого боку зробити певну функцію до органу місцевого самоврядування, щоб вони не посилали людей і пояснювали їм ситуацію, що люди мають зробити своїми дітьми, які зависли в повітрі. То куди в такому випадку? Дивіться, план роботи в нас закладено. 2018 рік перевірка практично всіх органів реєстрації чи управління, чи так, в органах місцевого самоврядування. Але якщо є такі, як ви кажете, кричущі факти, то, будь ласка, звертайтеся письмовими зверненнями, ми будемо відповідно реагувати. Просвітницька робота, роз'яснювання, вона проводиться, проводилась при кожному органі реєстрації, про що відповідно вони нас інформували вже за результатами проведеного навчання, про те, що всі в курсі, всі все знають. Ну, якщо є такі просто випадки, то ви, будь ласка, до нас звертайтеся з цього приводу, ми будемо приймати до них рішення, виносити відповідні подання про усунення цих недоліків. І відповідно будемо їх і змушувати теж. А з свого боку, я теж дам відповідну команду нашій прес-службі, щоб на відповідних ресурсах, на тому самому Фейсбуці, людям треба роз'яснювали, проводили роз'яснювали роботу в більшому обсязі, ніж воно є. Справа в тому, що органи місцевого самоврядування, ті працівники, вони не дають, я питала відповідь, куди мені йти з цим всім, що мені робити з моєю дитиною, мені не дали відповіді, розумієте? Це я і інші. Я думаю, проблема розберемося, це проблема відома. Якщо можете чимось допомогти, продумати, чим ви можете допомогти, які відповіді будуть питання, будь ласка, звертайтеся, теж не буде жодних заперечень, все будемо допомагати. Добре, ми узагальнимо цю розмову. Ми в лютому місці вже перенесемо зразу, щоб ви знали. Відразу, щоб ви знали, що ми в лютому підійдемо. Не приїдете з того часу, то тут зберемо. Два питання. Дякую вам. Я вам дякую, чекаю, просто люди мушені їхати. Дякую вам дуже. Ні, це ж тільки на полтора місяця. Та я маю на вас сюди. Це краще добротовний паспорт робити. Дивіться, на Старокостянтинівському знаходиться державне підприємство «Документ». Вони беруть за свої послуги, в тому числі сервісні, додаткові там 300 гривень. Тобто для того, щоб ви не переплачували, ви можете спокійно звернутися на Пушки на 15, записатися в ту саму електронну адресу, або через інтернет записатися на прийом, або прийти на талон, отримати талони. Там стоїть відповідний працівник, є така компанія «Айрас», яка не висплачує основні зразу ці термінали до запису. Можете записатися, краще вам здати на Пушки, тому що всі рівники самі, всі анкети оформляються через ЖНР. Все найкраще. Шановні друзі, далі ми слухаємо питання. Питання, яке пов'язано з запрошеними працівниками УЗЕ і слідства. І слідства, які стосуються... Моя пропозиція голови. Моя пропозиція, коли ви перше, що ці питання ми об'єднуємо як в єдиний але ми попросимо Віктора Вікторовича, щоб він зараз запросив одного представника зі Старої Ушиці, там група людей. Два чоловіка вони оприділилися. Вони оприділили два чоловіка. І представника з Розсоші.
Обов'язково. Оце є щось сільської ради, так? Так, так, так. Він же давно. Ти хоч ваш, так? Так, з часу дня, так, там. Якщо там, то хоча б три. Ну, їх там. Ні, три. Ні. Важливо, як старою вже цікаво. І одного вам Богу. Шановні колеги, значить, в мене є пропозиція. Об'єднати в єдине питання, ті питання, які стосуються всі, які стосуються слідства і оперативного супроводження. Ми розглядаємо це питання, що ви розуміли, що ми не втручуємося там у таємницю слідства і інші. Ми стосуються питання проблем організації, стан, в якому воно стані, що можна зробити для того, аби його. І то, ну, якби підняти ефективність і вже щось завершувати там. Це питання справи, яка стосується незаконної приватизації земель Старої Лушиці. Справи це Кам'янець-Подільський район, ну, органу судового слідства з Кам'янця-Подільського. Далі розслідування справи Хмельницьким райвідділом щодо екологічної небезпеки, 400 бочок хімії в цьому під аеродрому. Це буде представник сільської ради інформацію давати. Далі, справу по розтринкуванню і втраті майна тролейбусної лінії на величезні мільйони грошей. Це Валентина Володимировна. Незаконна вирубка зелених насаджень в пам'ятці загальнодержавного значення Смотрицький каньйон. Далі, правопорушення з закупівлі котлів за завищеним цінам міста Поводенерія в Кам'янці. Це вже повторне йде слухання від 28 липня. Далі, дуже нехороше для Кам'янця-Подільського, для України питання про отруєння дітей і дорослих величезної кількості, там більше 100 осіб було в отельному комплексі Ксенія. Да. Оце такі справи. Да. Що ми хотіли би почути, давайте ті, що зараз, не, поки люди підійдуть, давайте, що стосується по Кам'янцю-Подільському. Тролейбусна лінія, Смотрицький каньйон з оголошених, місць тепловодоенергії і отруєні дітей. Чотири питання, які не потребують участі громадян, інформування з боку їх. Що у нас там, наскільки зрушилося за півроку? Розслідування по цих справах. Представник слідчого управління Зелінський Вадим Васильович. Ще раз назвіться. Зелінський Вадим Васильович. Шановні присутні, в першу чергу дякую за такі громадські ради. Дійсно, для того вони створені, щоб сприяти нам максимально в роботі. На жаль, детально інформувати громадськість, як би того не хотілося, ми не можемо. В зв'язку з тим, що існує дійсно таємниця досудового розслідування, я думаю, громадськість до цього ставиться з розумінням. Так. Плюс нещодавно в нас відбулися зміни в кримінально-процесуальне законодавство, де прямо нам заборонено розголошувати таємницю досудового розслідування без письмового дозволу слідчого, який проводить досудове розслідування. В принципі, чомусь тут є і позитив. Я знаю, що громадськість завжди хоче результат і хоче максимального інформування. Тому ми змушені знаходити якусь таку золоту серединку, щоб, скажімо, це задовольняло інтереси досудового розслідування, але ми і не можемо дійсно замкнутися від громадськості по тій простій причині, що це буде виглядати як мінімум якось дивно, по-перше, а по-друге, як свідчить практика, такого роду в нас комунікація дає певні позитиви для проведення досудового розслідування. В тому числі з'являються нові факти, можуть з'являтися, ми відкриваємо для себе нові обставини і, як правило, нових слід. Значить, по суті, дані. Я вас попрошу, шановні громадяни, можна ми їх лише приймаємо? Зараз питання вирішується такі, що... Так. Як скажете, це вже на вашу розповідь. Приймання, зачекайте. Значить, дійсно, Кам'янець-Подільським міським відділом поліції розслідується 4 кримінальні провадження. Провадження такі резонансні, які перебувають у нас на контролі в слідчому управлінні. І коротко те, що можна прокоментувати по даних провадженнях. Значить, що стосується золотих котлів, як винесли це питання на сьогоднішнє наше обговорення, в нас дійсно відкрите кримінальне провадження за фактом привласнення. Кримінальне провадження перебуває в роботі ще з 2016 року. Проблематика лише в тому, що в даному випадку необхідно провести довготривалі експертизи. Так.
До них відноситься, зокрема, будівельно-технічна експертиза і судово-економічна відповідна експертиза. Тому що об'єкти є досліджені, які пов'язані з будівельній галузі, і об'єкти, які стосуються там бухгалтерії, що потребує додаткових знань в сфері економіки. В даному випадку, по завершенню цих експертиз, буде прийнято кінцеве процесуальне рішення. Приблизний срок, будь ласка, якщо можна. Приблизний, я говорю там. Можна я тепер доповнення скажу? Це заступник начальника УЗ. От ви зараз нас запитуєте приблизно, Яворський Андрій Степанович, ви зараз нас запитуєте приблизно сроки. Ми не можемо вам навіть приблизно сказати, розумієте? Бо я хочу так само вам внести пропозицію, щоб при таких саме, при кожному кримінальному провадженні, якому ми, ви, допустимо, нас заслуховуєте, щоб, наприклад, де направлено на експертизу справ, щоб був представник КНІСЕПу. В них є експертизи по 2-3 роки, які лежать, вони, ті кримінальні провадження, запилилися, і їх ніхто в руки не бере. Тому вони підпорядковані. Ми можемо їх скажіть, ви ведете супровід? Вони структурі МВС підпорядковуються. Є такі, ну, по-моєму, Поплавський такий, Анатолій Петрович, начальник. Вадим Степанович, ви ведете цю... супровід цієї справи. Я всіх веду. У всіх. Хорошо, добре, зрозуміло ситуацію. Таких експертиз у нас дуже багато, якщо так забігаючи наперед, зокрема по лінії економіки. Це порядка 40-50 експертиз, які знаходяться в цих електронних чергах, які перебувають на виконання. Є таке, що на 2020 рік нас забили ще. Ми подали на експертизу, а в 2019-му, по-моєму, є ж таке, що я чув. Скажіть, а ви можете сказати, коли було призначено слідчим постанову, винесено і направлено місце на це? Кілька прикладів, щоб ми могли відчувати, що... Ну, приклади ми, на жаль, не виписували. Ну, ми не готові до цього. Ми через місяць будемо все рівно спілкуватися. Будь ласка, ми це... Хтось буде інший, запишіться, будь ласка, і щоб ми... Знали. Нам треба на когось живого. У мене ще є така ідея, як видивитися. А це проблема всіх. Де оцим експертизом? Я висловлюю вже цю ідею, що виступити з такою пропозицією, ми маємо право давати пропозиції обов'язкові для розгляду міністру внутрішніх справ. І ця пропозиція полягає в тому, щоб розширити число експертів, щоб зруйнувати монополію КНІСЕПу. КНІСЕ. От, для того, щоб, допустимо, хай КНІСЕ буде по якихось дуже важливих, ну, скажімо, трасологічна експедиція, ця експертиза, що вона дуже специфічна там, чи графологічна. От. Але такі, як земельні, будівельні... Ні, ви не путайте, я перепрошую, ви не путайте НДКЦ і КНІСЕ. Розумієте? Це зовсім дві різні структури. Ну, ні. Якщо подається слідчим, виноситься постанова і направляється кримінальна справа, чи там господарська, чи яка там, ну зараз ми говоримо про кримінальні. От, подається в НІСЕ, да? Так. НІСЕ. То пропозиція якого плану? Зробити її двохступеневу. У нас є, скажімо, аграрний університет в Кам'янці, і там є ціла земельна кафедра з докторами і кандидатами. Виділити, щоб рішенням Кабінету міністрів визначити, що вони проводять такі речі. Конкретні особи, які проводять, можуть навіть отримувати якусь надбавку за період проведення цієї експертизи, але в розумні строки. Знаєте, якщо сторона, одна чи друга, не погодиться з результатами, направляємо по Плавському чи наверх, і вони вже аналізують зроблене, а не проводять з самого початку заміри, виміри, зважування, змірювання і підрахунки. От в такому плані, то ми можемо подати відповідну доповідну записку для того, щоб скоротити ці строки, тому що воно часом стільки не проживеш, наскільки вони зарадили. Якщо ви не проти, значить по цьому питанню. Так, по інших справах. Так, наступне у нас провадження. Провадження по зелених насадженнях. На даний період всі можливі слідчі дії, які залежали від слідчого, виконані, і ми очікуємо висновку судово-екологічної експертизи. Хочу роз'яснити суть провадження в тому, що відповідальність тут наступає за статтею 246.
Тобто вирубка зелених насаджень і в даному випадку це злочин із матеріальним складом. Тобто, щоб притягнути винних осіб до кримінальної відповідальності, необхідна істотна шкода. Нам диспозиція статті 246 прямо зазначає істотні шкоди. І зрозуміло, що істотні шкоди встановлюються експертним шляхом. Тобто, в даному випадку, після отримання експертизи, буде прийнято відповідне рішення. От наше також такий важливий момент в цій статті, що немає чіткого визначення, що таке істотна шкода. Законодавець вніс от таке оціночне поняття, тобто немає конкретних рамок. Воно не прив'язано, чи це до прожиткового мінімуму, чи неоподаткового мінімуму. Розумієте, в чому суть? І це трошки проблема. Ну, така логіка була законодавця. Не знаю. Зразу виникають питання, для чого? Якщо шкода навіть на 1 гривну, то є шкода задана. Але є оціночне поняття «істотна шкода», прописав законодавець, розумієте? Ну то істотна, це розумово. Розуміємо, що це велика кількість. Я розумію, ну, є в цивільному кодексі є поняття істотної шкоди і в кримінальному є. Правильно? Чітких рамок немає. От немає межі якоїсь від і до. Де є істотна, велика і особлива. Немає рамки. Якщо ми, наприклад, взяли крадіжку, таємне викрадення чужого майна, і там до статті 185 примітці зазначено, які рамки в нас є шкодою великою і особливо великою, то от в цій статті нас кримінальний кодекс не визначає. Рамок немає, тобто оціночна категорія. Тому дочекаємося експертизи і по факту збитку, думаю, буде прийнято відповідне рішення. Наступне кримінальне питання. Можна тут є питання? Все. Магілат Валентина Володимирівна. Значить, дуже болюче питання Смотрицький каньйон. Я ним займаюся, бо сама там народилася, живою, кам'янчанка, тобто воно мені досить болюче. Відверто кажу, піймали за руку в злочині. Громада міста піймалась, спонукала певні органи виконувати свою роботу, що я відверто говорю. І буду спонукати далі, всі, на всіх рівнях. Але корупція, вона ж є корупція, знаєте? Ні, не то, що не безсмертна, я її ж бачу, і знаю, хто її робить. Єдине, що це не моя функція ловити за руку, тому я взиваю до певних органів, які це мають робити. Наразі завдана шкода не тільки з вирізування зелених насаджень громаді міста і геологічні пам'ятки загальнодержавного значення, вона й світового значення, Смотрицький каньйон, розумієте, з зелених насаджень. Там ще витягнули від громади міста 104 тисячі, там з копійками, 99 чи 95 копійок. Виконання робіт, що мав виконати роботи той підприємець і та приватна фірма «Галатур», той самий людина там, що там Ковальський, що там Ковальський. Ну, за законом дозволено бути і туди, мав заплатити ці гроші за виконання тих робіт, які вони там взялися, а наразі витягнули з громади міста ці гроші, тобто пішла підстава, підміна, розумієте? І крім того, вже доложу до вашого відання, не знаю, як слідчі працюють, там відпрацювала громада міста, там масово пішли люди з інститутів, з технікумів, прості громадяни приходили, прибирали ту територію. Тобто знову використаний людський ресурс, закладений туди, приведено до певного міру до порядку та територія, а знову ті люди, які мали покласти гроші, вони не поклали. І знову, це є злочин, економічний злочин. Витягнули з громади міста гроші, не вклавши туди жодної зусилля. Тому це мене досить хвилює. Крім того, що завдали шкоди, крім вирізування там і зняти верхній шар землі, серйозно, я розумію, що екологічна інспекція Хмельницької області настільки корумпована, я до них звертаюся там вже, я не знаю, скільки разів, вони не хочуть чути. Не виконують своїх повноважень належним чином. З цим треба працювати, бо якщо вони зловживають своїми посадовими можливостями, то мають іти з посади, я всі відверто кажу. У нас достатньо нормативної бази. Тому це хвилює. Маєте взяти оце питання. Громада міста не повинна витрачати кошти на ці злодіяння. Якщо пан Ковальський брався за те, що він має виконати роботу, то нехай покладе свої гроші на ту роботу. Понимаєте? А то, що вони завдали шкоди, то само собою мають відповідати всі. Хто дозволяв, хто не дозволяв, хто виконував.
і хто загнав туди механізми. Для слідчих в мене фото фіксації море, розумієте? І я їх можу дати, бо я особисто сама робила фотофіксацію. Але крім того, що... може УЗА є щось, якийсь сигнал на цю тему, чи якийсь... Так, відкрито. Ми ж тоді якраз нам давали цю інформацію, ми збирали тоді матеріали, ми відкривали це кримінальне провадження в Кам'янці-Подільській. Так, ну зрозуміло, я знову кажу. Скажіть, а от за півроку, за цих, що минуло з липня місяця, скільки заходів там проведено слідчим і опером таких ефективних, щоб просувати цю справу? Є якась інформація? От скільки? Ми не говоримо про що? По суті, не розголошуючи. Облік кількості слідчих дій. Допитів там, ну воно не ведеться такого, розумієте? Це треба взяти тут кримінальне провадження і так взяти.